самісінькому центрі Івано-Франківська, сплав по Дністру. Яку можливість сплавитися з екскурсійною метою нам представить Ростислав Шпук, як вельми небайдужий до таких подій, скажімо так, до таких діянь. До таких івентів і перетворень, які відбулись. Власне, саме цією небайдужістю ви залучаєте до цієї і інших подій велику кількість людей. А в зв'язку з чим ми вирішили з вами сьогодні детальніше поговорити не лише про сам сплав, а про все те, що його супроводжує. Сплав – це вже квінтесенція, це, скажімо так, акт відчаю. Ну ось сьогодні паде дощ, і завтра буде падати дощ. Тобто ми можемо проплисти навколо Дністра чи в самому Дністрі. Але взагалі я зараз подумав, що це ж справді ця споруда постала як от результат винаходу сплаву бетону і металу, ну тобто залізобетон, бо до кінця його почали експлуатувати на початку століття, от для вертикалі використовувати, тому що навчились розраховувати, як співвідношення кількості бетону і якості з кількістю якістю металу чинить опір, бо по горизонталі це зовсім інакше, ніж по вертикалі, і до того використовували для мостів, для перекриттів. А в Станіславові це був перший будинок, який був повністю зроблений з залізобетону каркас, тобто ці колони, вони тягнуться до піддаща фактично, вони там залиті в стіні, тільки видима частина от там, а решта вона захована. І от так, як зараз будують будинки, так? Будують бетонний каркас і вмуровують цеглу. То оцей будинок був зроблений з цієї технології. Це був видатний архітектор Януш, який фактично сформував лице міста, тому що обидва будинки на початку сотки, оцей жовтий будинок Гаусвальда і напроти Ховенця зелений, ці, з яких починається заокруглення. Це все його робота, так само, як бібліотека на Чорноволі, Руський дім колишній. І це був такий молодий новатор, який потім продовжив після Станіславова в Чикаго, бо його тягнуло до висоток, так? Він будував там хмарочосів кілька. Єдине, що він там робив це недовго, бо він, в нього перший замовник був Інсул, от той такий видатний, який керував якийсь час фірмою Едісона там і General Electric, і він теж був свого роду новатор, але ще й фінансовий. І він запросив цього Януша нашого для спорудження своїх об'єктів, бо він ще займався будовою, але потім він прогорів, його судили. І сталася фінансова криза в США, і Януш потім переключився на якісь маленькі такі роботи, ну і вже там в периферії, вже не в Чикаго. Ну і це ж дуже цікава ще аналогія, тому що наша велика пожежа Франківська сталася в 68-му році, а велика Чикаська в 71-му. І... 1800. Так, 1800. І... З тої пожежі, яка йшла слідом за нашою, повстала велика чикаська школа архітектурна, яка придумала хмарочос, власне. Ну і оцей Януш, він може тоді по її слідам, якби. Ну і оцей готель Дністер, ну, тодішній Австрія, він має дуже багато оцих ознак американської тодішньої архітектури. От він не декорований особливо, та? Тільки такі оці медальйончики раптом. Оці пілястри на фасаді червоні, що були такі бульбові, вони ніби є продовженим кольору даху, таке сповзає кров. Та? І він такий був дуже строгий. Ну, я оце називаю генеральським мундиром, якимось таким оце така. А оцей мінімальний декор – це, напевне, ініціатива побажання замовника. Того самого єпископа? Ні, я думаю, що все ж таки
він мав своє бачення, просто єпископ дуже включився, тому що Януш, оці будинки його на початку сотки, вони теж декоровані скульптурами Антоніка, та? Тільки на горі. І мені це дуже подобається, що він їх розмістив високо, так само, як і ці модельйони. Тому що якби ти йдеш, і ти о, і ти мусиш подивитися, та? Архітектура вона потребує погляду вверх, ну, а не потупленості. І от він оце заохочував. Тобто він зумів досягнути цього, що нам хочеться дивитися на ці будинки знизу вверх. Ну, ну мені взагалі хочеться, а багато людей не роблять цього. Так користуються прямим поглядом, тобто звужується фактично поле зору по вертикалі. Ну і оцей тандем Хомишин і замовник, та, він ж теж такий був якби, ну, новатор і такий дуже добрий господарник. І Януш, ну от воно, він був, дав такий класний ефект. Там же ж в цьому будинку були рольганги, які вниз товар подавали, там були ці люки, були підйомники, що наверх так само. Тепла вода, каналізація своя, ну, тобто він був абсолютно енергетично незалежний, там теж була електростанція. Те саме, що зараз зробили Бойки фактично, та, тільки вони чомусь для цього ще добудували два поверхи, щоб там це все заховати. А тут якось так обходилось отими контурами бритими. Ну, і Хомишин... Я коли почав шукати інформацію про нього, це дуже щемко все, тому що ну, він був інтелектуалом, і от вони були партнерами з Шептицьким, навіть заснували кредитну спілку, яка і фінансувала цей будинок. І вони були такі партнери, ну це Шептицький домагався призначення Хомишина, якби єпископом, і ну, шляхта була проти, бо українець, він на час це підкреслював. І тільки після втручання Франца Йосифа, якби його призначили, ну і це класна історія, ні? І це ж він заснував цю нову зорю українську газету, ну і багато чого цікавого. Ну і коли почали набирати в українську галицьку армію, то він агітував за вступ в цю армію. І він правив на могилах січових стрільців, ну тобто він так доклався до становлення українства. Ну і загинув якби від невігластва. Його в Лук'янівському СІЗО розлючений слідчий КГБіст, НКВД, що тоді побив його ж книжками, які мав речовий, як речовий доказ, по голові. Йому було вже під 80, і він вже більше не отямився. Його забрали в лікарню цю ж Лук'янівську. Там, і він так помер. Тобто це рідкісний прецедент, коли отримав своїми ж працями, от, якби, своїм письмом по голові, помер від рук невігласа за свої знання, от, то, що він привніс. Та? Ну і оця вся сукупність фактів, от, вона робить цю споруду ну, страшенно цінною з точки зору архітектурної, з точки зору історичної. Я вже не кажу, що там відбувалося, вже, напевно, всі це знають, нема сенсу повторювати всередині. І хто там тільки не жив. Ну, тобто, перші особи УНР і ЗУНР, ці державотворці, вони всі там зупинялися. Від Петлюри там до Петрушевича і Вишиваного, і Сорохтеї там жив. Ну, тобто, це можна перераховувати, бо наскільки. Ну, як так? Як так можна поводитись з цим? Цей будинок захищений від охоронного договору до Конституції і до Венеційської хартії, тому що це пам'ятки архітектури і історичної спадщини. Тобто не національне значення, не місцеве значення, а саме історична спадщина. Це і історична спадщина, і архітектура, а національне, місцеве... вони охороняються одним законом. Просто національна, вона ще має більше вимог до навколишнього середовища, ну, але вимоги до збереження ті самі, тобто закон говорить, можливий дозвіл тільки на реставраційні роботи, що вони її отримали. І... Від міста? Ні, Відомо. З Києва. А. І, ну, з Діаму тодішнього, да, точніше.
І реставраційні роботи, згідно законодавства, означають комплекс заходів, направлених на збереження пам'ятки, які націлені на повернення її до автентичного вигляду. Тобто контур має бути збережений, мають бути матеріали відтворені, кольори і так далі. Ми бачимо взагалі іншу споруду. Але ще би було так... Півбідово? Менше біди, та, ну 75%, якби не захоплення колонади. Тобто це страшенно важливий архітектурний елемент, з якого починалася, ну як на мене, найцікавіша вулиця в місті, ну з таких, ну крім Незалежності. І він формував оцей вхід, цей наскрізний, та, такий. І от скільки в нас є в місті таких елементів? Ну, немає фактично. У нас повздовжного прохідної колонади, ну, аркади там цієї галереї, ну, немає просто. Це єдине. І взяти і зробити з неї простінок фактично, та, ну, приєднати до внутрішнього простору, це означає, що у міста забирають зірку, щоб собі додати зірку до готелю. Та? Хоч там ну, 5 зірок, ну, нема де розгулятися. Там 5-зірковий готель потребує простору, місця там, і під'їзді. Території довколишньої. Ну, та, та. Ну, а ще якщо ціною захоплення цієї колонади, ні, ну такого не може бути. Не може бути, но є. Так, але якщо ми місто, ну то ми маємо піти і висловитись про це, хоча б видом своїм, якщо зараз не можна інакше, та. І тому екскурсія, бо місто повстало як територія права, цивітас, якби. І воно окреслювалося спочатку не габаритами, не кордонами, а спільнотою людей, які згідні дотримуватись закону. І навіть влада короля тут поступалася владі судовій по відношенню до цієї спільноти, якби. Ну і це була чудова ідея, яку ми раптом так собі руйнуємо. Тому оця акція, це буде так, це буде екскурсія. Хто що там принесе, чи покаже, чи заспіває, я не знаю, бо я не організатор і не маю організаторів. Але якщо буде якось затісно, наприклад, то це тільки із-за того, що звузилась раптом вулиця, та? Ну, от був прохід, іде той прохід. І до мене дзвонить міліція сьогодні кілька разів, поліція, і я їм пояснюю, ну, слухайте, ну, у нас вкрали прохід, я хочу заявити на те, що от у нас вкрали простір, це ж ваша компетенція, так? Вони кажуть, ну так викликайте нас, добре, ну викличемо. Так. Серйозно викличете? Викличемо, ну, ну як, у нас вкрали наш простір. Він захищений сервітутним правом. Тобто навіть якщо землю приватизували, але закон говорить, що він має бути в спільному користуванні. Мало того, що це історичний архітектурний елемент, недоторканий. Мало того, що якби це унікальна от композиція така, та, містобудівна. І мало того, що у нас крадуть початок вулиці фактично. Ну, от. І, ну, і ще й оце, ще й таке заграбастання, і там цей гламурчик. Ну, ну як, ну залити цю сиропом цю будівлю. Та, ну, от як десь там писав уже, що це як цього генерала вділи в нічну сорочку якось там. Але як на мене, це взагалі воскова фігура тепер, яка зображає оцю цю будівлю. Вона вдає її, бо це вже не та будівля. Мало того, що є розкол, це ж ну, якби ще і цікавість цього будинку в цій тяглості з боку. Та? Це ж він складається з двох частин готельної і житлової, які були одним цілим. Зараз це два різних будинки. Ну як так? Ну, ну, де ті всі закони? Де? Чому хтось не відповідає за це все? Ну, ну і ми маємо своїм виглядом цих людей, які зібралися, от якби кількістю чи чим-небудь, якби, ну, ну зробити попередження, так? Ще одне. Ну. Це вже останні китайські чи... Ні, ну... Я думаю, що процеси судові і так далі, вони мають тривати, але... А вони вже почались?
Ні, зараз вивчають. Якби. Ну, наприклад, поки що не знайшли юристи дозволу на ведення експлуатації, вони вже відкривають ресторан. Дозвіл ведення експлуатації має дати УВА. Поки що його не видно. Ну, розберуться. Це вже інше питання, інша площина. І оці люди, що, ну, що хочуть вийти, та? Це ж якби оця пасіонарна частина. Тобто, ну, кому охота втратити свій час? Для чого це нам потрібно? Ну, що це таке? Але, от дивіться, якби не самооборона територіальна. Архітектурна територіальна самооборона. Так, але якби не самооборона територіальна, у нас би вже не було ні сходу, ні півдня. Угу. І якщо ми будемо мовчати, то ми вийдемо з цієї війни, втративши місто, але від внутрішнього ворога, тому що вони поводяться так, як росіяни. Точно так само. Вони захопили простір, вони йдуть далі. Подивіться, перша колона, я вчора опублікував фото, вона в трубах. Угу. Дві каналізаційні труби попри історичну колону, просто прикручені, ну, варварство. Тобто це акція антивандальна. Варварство, але це зумовлено тим, що у нас там реально проблеми зі стоками. Її не було. Там, якби чистили цей дах, там були в оцих пілястрах, які на фасаді, там були водостічні труби. Угу. Вони то все, звісно, переробили, там дах інший і так далі. В кінці кінців можна було піти іншим шляхом, десь заховати ці труби, там, ну, винести. Ну, є там маса варіантів, якось ж воно було до того. А зараз якийсь такий примітивізм. Тобто, знову ж таки, це історична пам'ятка, в яку так грубо втручатися заборонено. Мав бути науковий супровід. І це може комусь подобатись, це може бути, Боже, такий хтось може бути зачарований. Але закон говорить, що це не має значення. Ніяке оціночне судження тут не вступає в дію, тому що це історична цінність. От москалі, вони ж що хочуть від нас? Щоб ми втратили пам'ять історичну, так? Щоб от ми так були їхніми. А ми не будемо їхніми, тому що ми маємо цю пекуче болючу свою історію. І от вся наша історія – це якесь нашарування болу і чогось такого. І ми не можемо перетворювати оцю вежу, наприклад, що там було, на якусь весільну арку кремову. І мене дуже болить, коли от відомо, ну, принаймні, я вже про це писав, не знаю, чи вони знали раніше, що годинник на цій вежі був встановлений буквально за кілька днів до початку Першої світової. І фактично він єдиний був у місті, тому що, ну, там наступного року, 15-му, зруйнували ратушу, угу. Вже не було годинника. І цей був єдиний. І йому суджено було все життя відраховувати темні часи. Такі, це, такі. Бо він в кінці кінців його червоною зіркою затулили і все. Ну, тобто, зірку не пам'ятаю. Ніякого присвятку було. І я взагалі, чесно кажучи, майже не пам'ятаю, бо вона згоріла в 98-му, а до того я щось так не дуже приглядався, ну, але вже тепер передивився ці фотки. Ну, бо я ще тоді був такий, що от прямо дивився. Це вже я потім захопився архітектурою. Хоча насправді я хотів поступати в архітектурний, але Франківська не було. Це, ну, таке. Ось воно, не випадковості. Так ось, і про що я говорю? Про архітекторів. І я дивлюся оце відео 19-го, здається, року, коли цю вежу відкривали, цей наріст. І стоїть купа наших відомих архітекторів, краєзнавців, там щось там, Шампанерія, т.д. І всі говорять, Боже, як це красиво. Хоча я тоді зразу написав, що в 18-му блог, ну і, напевно, не тільки я, просто я пам'ятаю своє, про те, що як, ну, коли стало видно, я зразу штрафував, ну, в мене цей тиловик здалеку, і колір. Як такий колір може бути? Це ж означає, що він стече, угу. Що, ну, не може бути вежа іншого кольору.
І так, так і сталося. Натомість ці всі от наші шановані люди, вони так це тоді вихваляли, Боже, а там ці стрілочки з золотком цих годинник, Боже, ну добре, ну окей, але ж не з цією спорудою, ну десь інакше це зробіть. Ну і Бойко ніби каже, що ну мені це дуже дорого обійшлося, ну він справді дуже якісно там всередині все зробив, там красиво, там, ну, але... А як ви туди потрапили? Він мене запросив на екскурсію, ну і через таких наших добре знайомих, ну і ми так мило походили, ну все окей. Там було би, якби не замінили оцей верх. І, ну ж, бо треба було брати консультантів. Треба було, ну я ж кажу, це мало мати взагалі науковий супровід. Там від кольору до всього це мало бути узаконено, мав бути паспорт будинку. А це набагато дорожче? В чому проблема? Чому цього не сталося? Ні, вони мали свою ідею, свою чи по всьому, ну вони ж забарикадували будинок, угу. Там взагалі не було доступу. І чомусь замість, вони просто йшли на свою мету, от мрію, так? Найпростішим шляхом? Так. А будь-яка консультація, вона вбивала мрію. Бо говорили про недопустимість. Вам не можна, щоб ця мрія зреалізувалася, так? Їм було легше від консультації відмовитись. Ну, на користь того, щоб робити так, як вони хочуть. Ну і в кінці кінців ми маємо отаке. І було б все добре, якби це десь інший був будинок. Ну. І мені дуже шкода, бо я, наприклад, розумію, що якщо вже в кінці кінців оця вся судова розкрутка примусить їх зруйнувати той дах, розібрати, мені би було його, ну, їх навіть шкода, бо це страшний кавалок роботи. Я розумію, скільки, ну, я теж щось робив, от якби створював, так? І воно, ну, таке, це ж як своє дітище. Але з іншої сторони, ну, для чого йти через порушення закону? Тобто, ну, ніби було логічне якесь покарання таке, та? От навіть в вигляді того, що розбили. Вони, словом, ну, далі то вже хай діє закон, але зараз нам йдеться про, перш за все, про от колонаду. Добре. Дехто каже, що ви вчепилися за колонаду, це як останній шанс, знаєте, як останній зубчик. Тому що все інше вже не врятувати, всі інші зуби повипадали і не повернуться, бо це не волосся, воно не відросте. Ну, врятувати можна, тільки для цього має діяти закон. Це ж не то, що хтось прийде, примусить. Це ж не якісь бандитські розборки, а це серйозно, бо це великі мільйони там вкладені, так? Ну, але колонада, ну, це не аж так складно. І ми зразу попереджали про це. І я сказав, що миру не буде, поки не буде зруйнована ця колонада. І ми, якби тоді, от раніше, ще до війни, та, ми якби мали цей меморандум, там домовились, ми згорнули там ці акції, і нам обіцяли, і лист видали. І тут ось таке раптом. Ну це нечесно, по-перше. А от ви ходили весь цей час повз, ну, ми ходимо кожен день по кілька разів на день повз цю споруду, і в результаті думаємо собі, що там все робиться так, як треба, тобто, поки воно закрито, там якраз в цей час чарівні мурашки розбираються все по... Їм було зручніше забарикадуватися, і відгородитися, і так нас здивувати, зробити нам таке свято. Сюрприз. Так. А що реально, тільки коли забрали оцю всю штуку, зрозуміли, ну, що сюрприз відбувся? Ні, я ж здогадувався, що воно не розійшло, бо то було очевидно, та? Ну, якось там треба було то виняти шкло. Але я мав надію, що вони принаймні якось, ну, щось там вагаються, чи щось зроблять. А вже коли вони раптом так зняли це все і стало очевидним, ну тоді все, треба йти до кінця. Цій якби боротьбі, бо інакше ми, ну, не будемо містом, як території і право, так?
Активний містянин Ростислав Шпук нагадає у студії найтеплішого полюсу планети. Ми сьогодні говоримо про територіальну архітектурну самооборону. Він сам це так назвав. Так, і, власне, обороняти наразі доводиться те, що знаходиться буквально за кілька сот метрів від нас. Готель Дністер знову на порядку денному. Я от зловила себе на думці, коли чекала вашого візиту, що нам потрібна якась інфографіка. Рік такий-то, початок реконструкції в лапочках, рік такий-то, ну, типу, завершення. Реінкарнація. Є? Ні, вони ж реінкарнацію. А, реінкарнація, окей. Як відомо. От, потім, знову ж таки, місяці, дати якісь приблизні плюс-мінус оцього всього, і це, напевно, буде робитися до самого судового прецеденту, до позову? Ну, так. Ну, просто... От міліція дзвонить, чому, наприклад, вони використовують якісь такі законні акції дієві? Я пояснюю, ми вже себе пробули. Я їздив в ДАБІ, ну, теперішній ДІАМ-3С називається. Вони були нажахані просто. І шалено стурбовані. Я їм це показував. Вони, ну, абсолютно там підтримали, але потім через місяць прислали відповідь, ну, що це не наша ця щось там. Марцинків каже, що йдіть під обласну раду і в Київ, і мерія тут при чому. Вчора Любця Чернікова, приїхавши з Нью-Йорка з показів, прийшла, ну, я був у Львові, вона прийшла делегована, якби там, щоб зачитати, ну, це наше звернення. Їй сказали, давайте в кінці. Вона дочекалася кінця, вона присиділа 3 години, вона зайнята, у неї там стільки всього на голові. І коли вона вже підійшла на мікрофон, вже прийшов цей час, заграв гімн, депутати скочились тримати за серця і закрили, бо їм треба десь на похорон неси. Ну, найгірше, що це все прикривається війною, та? Ну, якби беззаконня. Ну, ну це ж дуже нечесно. Ну, отак, акції протесту заборонені? Так, так. От так бойки от повелися, та? І так само мерія. Ну, ну як? Ну, є ж, ну... якась людяність і можливість говорити. Та? Ну, от, чому мене винесло? Бо я стараюсь достукатись словами, ну, ніби в цю сферу знаю. Хоча я не люблю публічності, не люблю, я не хочу в політику і так далі. Але, ну, так виходить, що мушу. Ну, так, ну, цим займатися. Ну, вам добре дається те саме слово. Ну, ну, власне, мені краще писати, ніж публічно виступати. Угу. Тобто мені оце формулювання там і так далі, воно потребує от якби букв, а не слів. Ну, так, щоб я був точніший, та? Бо, ну, можна мало що ляпнути. Тому я не люблю ці інтерв'ю і так далі, ну, але без цього тепер не обійтись, бо, ну, хто? Ну, не так багато є спікерів цієї теми. Словесність – це, звичайно, прекрасно. На вас наразі унаочнення, а ще й, скажімо так, графічне. Нікіта Тітов, який теж ошелешений цим, що відбулося, і він зробив такий плакат. Мені ще сподобалось то, що Чаплинський говорив, що, ну, взагалі там має 3000 франківчан вийти з футболками, з портретом Бойка, я зневажаю Бойка. І я, до речі, в Мирославі це говорив. Ну, ну, для чого вам, щоб про вас таке говорили? Ну, він ж такий ніби шанований чоловік, та і це, ну і старший все ж таки. Він каже, та мені вже все одно, що про мене говорять, вже таке говорять. Ну, але це ж не так, тому що, власне, оці 5 зірочок – це гонитва за амбіцією, та? Це ж, от, якби, таке самовдоволення. От я домігся. Ну, добре, але за рахунок чого? За рахунок кого? Чому у нас викрадати простір? Ну, це ж, от, якби, колонада – це точно не його. І взагалі, пам'ять архітектури, вона знаходиться в візуальному користуванні всіх містян, яким вона належить. Власникам дозволено отримувати прибутки, оперувати там і так далі, але от зовнішність є нашою власністю, згідно закону. Навіть таке є обумовлено. Цікаво. Є Венеційська хартія, є стаття, здається, 56 Конституції, є закон з охорони пам'яток.
І в кінці кінців є охоронний договір. І от підписанти цього охоронного договору мають нести відповідальність, тому що там це все написано, що нема права там не реставрувати, щось інше робити. І от зараз є класний прецедент в Одесі. Тому діячу з обласної ради, чи ОЗОДА їхнє, ну не пам'ятаю, який підписав такий охоронний договір, загрожує 10 років, його судять. Так. Це вже прецедент, його який арештували. Є на півдні, так. Ну і ще цікавий прецедент по Львову, там теж оце заскління якесь. Ну, там суперечлива тема з самої споруди, якби, ну, от, якби, але цікавий вердикт Верховного суду, який нагадав, я це пам'ятаю давно, я це прочитав в законах, але чомусь у нас от від цього відмахується, ну, от наша Марія. І Верховний суд постановив, що охорона пам'яток архітектури – це не тільки право, а перший, один з перших обов'язків міської влади. І не користування цієї опції, воно поводує якби, покарання і так далі. Тобто, ну, спокійно можна би було ще й отут судитися з органами місцевої влади, тому що це їхня юрисдикція. Будинок знаходиться на території міста, значить вони мали би наглядати, так? І чому, коли вже було очевидно, що там інший колір і так далі, чому ніхто не бив тривогу? І от ми коли були якби в Кошика, ну, да, голова департаменту, ну і він такий, ну якби окей, розуміється все. І ми тоді з Бойками, ну, заключили оце, от, що вони розіскляють, і мерія, оцей цей Кошик, він призначив архітектурне бюро, яке мало зробити паспорт. І, ну і що? І виявляється, що їх навіть не пустили на територію. Тобто, ну, от таке безправ'я. І, звичайно, що якби цей голова департаменту був захищений зверху, ну, владою, та, то він би все ж таки цього домігся. Ну, але... І, взагалі... А він просто тихенько ображено пішов і все. Ні, якось так. То. Ну, але у нас мало би бути правило, але узаконене правило, що пам'ятка архітектури, будь-яке втручання в неї можливе тільки на основі паспорту. Тобто, хочеш робити ремонт зовні, замов паспорт, або місто повинно взагалі замовити і оплатити. Та? Але принаймні, от, поки нема паспорта, не має бути втручання. Але ну хто ж на то зважає? Ну, війна, протестувати не можна. Якісь такі. Я взагалі, от ці міліції, ну, говорять, що буде екскурсія, але я особисто виходжу на одиночний пікет. Вони кажуть, що це теж карно. Добре, порушуйте проти мене справу адміністративну, хочете там взагалі. Але замовчувати це, ну, неможливо. Тобто це особистий вибір кожного, у мене вибір такий. Завтра о 16-й годині під готелем Дністер Ростислав Шпук, який наразі у студії найтеплішого полюсу планети, на одиночному пікеті водночас відбуватиметься екскурсія. А хто екскурсовод в такому випадку? Можливо, що і я буду, а може ще хтось. Я взагалі не знаю, хто там що буде, тому що це ж таке спонтанне. Як флешмоб. Так. Тут немає якоїсь там організації, немає сценарію, нічого немає. Тобто головне, ну, це от сам прихід, та? От він визначає ефектність, визначає ефективність. І дуже хотілося б, щоб це не було максимального розголосу, ну, не в зв'язку з цією акцією, взагалі, оця справа, тому що це дуже цікавий загальноукраїнський прецедент. І ми, ну, от хочемо, я би хотів, щоб прийняли якусь таку резолюцію зі зверненням якнайвище, щоб зглянулися, якби, ну, не духомишина, але з тим, що під Богом. Тому що це для цієї України буде прощання, ні? Ну, і якби вдалося все ж таки це зрушити, ну, тобто, я би хотів, щоб зглянулись всі, от, щоб це не було такого,
Я от власники попереджав, ну слухайте, ну, давайте от якось без цього, так? Ну, ну на що вам ця слава така? Ну не хочеш. Ну. Я читала також про те, що там планують стрибати. Ну, на флешмобах таке роблять. Так? А, я думав стрибати з цього. А, звідси, ну це вже крайні акти віччаю, я сподіваюся, до цього не дійде. Ну так. А також, ну, екскурсія екскурсією, масовий сплав по Дністру може містити в собі, звичайно, якісь сюрпризи, а результатом оцієї масовості що би могло стати? Я от прочитала, що назбирали 1 мільйон підписів реально під цією резолюцією. Ну, я просто написав 1 мільйон, їх синонім багато. Під зверненням, ага. Та, але їх є дуже багато насправді, але кількість не має значення, ну, знову ж таки. Є закон, який говорить, що навіть якщо це нікому не подобається, та, якщо є оця краса, Боже, всі від неї там в якомусь оргазмі, але має бути повернутий будинок до первісного вигляду, тому що це дуже цінна штука. І насправді первісний вигляд набагато краще, ніж те, що з ним зробили. І пропорційний. І він, ну, в архітектоніці головне правило, щоб будівля не подивляла сусіднє. А це тепер подивляє, він на себе тягне всю увагу, і він є таким, ну це ж видовий будинок, так? Він отак напроти пасажу, от він кидається в очі, але він тепер занадто кидається. Ну, він, ну там не має бути такий аж акцент. Там він такий був поміркований, такий якби стисло-скромний, а зараз з цими вітринами на горі. Воно всередині все окей, там якби там ці вітрини, ну хочеться їх. Я люблю великі вікна, але зовні, ну ні, це так не має бути. І ми от поринули в історію, так? А нам треба дати якусь ще перспективу, тому що всім цікаво, звичайно, наскільки реально, в принципі, виправити цю ситуацію. Ну, зрозуміло, що ви кажете, немає змісту, напевне, розбирати оце все надбудову і так далі, але теоретично можна виправити ситуацію з колонадою. Наскільки, ну, це зміст, практично реально? Зміст розбирати надбудову є тільки в тому, щоб... Ну, не тільки повернути вигляд, ну, історичний, там, бо він цінний для міста. Скільки у нас є таких цінних будівель? Ну, ну, буквально. Це ще собі Львів може шиканути. І то, де ще є така будівля, де це все відбувалося за сукупністю факторів. Добре, але як от загальноукраїнський прецедент, так? Ну, це ж цікавий був, бо... Франківськ, ну це якесь таке безпрецедентне місто, воно маленьке, стисло, так. Воно дуже цікаве не архітектурою, а от взагалі, як воно збудоване, як там все легко пройти, як воно, ну зараз воно вже втрачає, зрозуміло, що цей... нервобояння такі, та? Але все одно, ну, ну, воно дуже якесь таке непересічне, такого міста більше немає все ж таки. Ну ви з любові говорите, бо ви франківець корінний типовий. Ну, але ті, що сюди потрапляють, вони, ну, як правило, це щитують за якийсь час. А це передається від місцевих дуже добре. Ну так. Ну, одне озеро чого вартує, да? Ну, от як воно зроблено зараз. Ну, от це плюс владі, так? Все ж таки, ну, і мені дуже подобається, як зроблена пішохідна зона. І ці урбаністи наші чудово працюють. Ну, якби, ну, так от, і якби в цілому, якщо би не на цій будові в висотки, то так, ну, ніби й непогані речі зроблені. Але... Власне, оця, цей попуск, що можна все, що хочеш, це ж, дивіться, от ніхто не бачив дозволів виданих Бойко, ну, крім цього, що я вже публікував дозвіл на реставрацію, але ні впуску в експлуатацію, нічого. І всі говорять, ні, ну ми дозволу не давали. І тому ми не несемо відповідальності, бо ми ж не досліджуємо неотримання дозволів, а ми слідкуємо за тим, хто отримав дозвіл. Угу. Тобто ця політика,
я не давав дозвіл, значить він може робити, що хочеш. І от на цьому побудований оцей весь, якби, новий вигляд Дністра. Неможливість знайти відповідального. Ніхто не відповідає, так. Ну а що ми? Ну, абсурд. То на кого в суд подаватимемо? Це не ми подаватимемо, це юристи, там вони вивчають тему і поки що ще якось це рано. Ну але там багато є зачіпок уже, то що зараз відомо. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, але завтра потрібно прийти для масовості, незважаючи на дощ, а можливо навіть завдяки дощу, так, у відповідному в гумаках, в дощовиках, у відповідному обладунку. Це буде дуже доречно на сплаві, це буде якраз той стратегічний дрес-код, який необхіден. Будемо зображати весла. Ну, цей корабель має шанс випливти. Так, ну... Взагалі, ми хочемо, щоб місто якби трималося, щоб воно не втонуло. І тут є дуже простий принцип, як на мене. От зі старою, з красою старої частини міста, це як з талантом. Це те, що не відібрано. Ага. Бо те, що нове будується, ну так трохи сумнівне. Один класний прецедент, ну не один, там кілька є, але на Шевченка, оцей мельник, що збудував дзеркальний будинок, ага, от вписався в рівень сусіднього цього функціонального будинку. І, боже, як здавалося кльово, так от все, ну так як по правилах європейських, що не треба імітувати старовину, а от побудувати щось сучасне, але так, щоб воно не руйнувало. І що? І за короткий час перед ним побудували цю хрущовку, 11 чи скільки там, чи 9-поверхову. Хрущовки тільки з обліплені вікна цим пінопластом і псевдобалясини. І я тепер, коли дивлюсь на той будинок, окей, там відбивається той напроти. І ми маємо два оцих там кічових, якби. Ну і так само з Дністром, якби він, оце ж кіч, так? От те, що з ним зробили, там золотко, оце і так далі. Тобто, от він був корабель такий строгий, а зараз він так ніби напоровся на айсберг кічу і знищився. І оцей айсберг, він тепер замість нього стоїть. А ви не почуваєтеся Дон Кіхотом? Та ні, ну по-перше, це ж треба займатися просвісництвом, треба пояснювати. Я розумію, що люди не орієнтуються, ну, не всі, принаймні, так? Але кому не розкажеш, ну, да, якось так, ну, і... Я вже стільки про це написав, що вже і нема вже сили про це говорити. Ну, але не можна опускати руки, бо з опущеними руками. Вони тільки хочуть нас бачити з опущеними руками, бо тоді важко плескати в долоні, та, якщо руки під низом.